Наймасовіше весілля України, організоване в максимально короткі терміни, відбулось 6 травня під відкритим небом. 8 днів знадобилося організаторам заходу, щоб облаштувати козацький острівок у парку Топільче Тернополя для прийому гостей. Самі молодята в захваті від дійства, яке організували їхні друзі. За мене слів нема. Дзвонили бійці, дзвонили волонтери і кажуть, ви не давайте, не відмовляйтеся, тому що ми перший раз зустрінемось не на похороні, не на зустрічі 200-х, а ми зустрітимось поза війною. Ну, ми мали тихенько розписатися, але нам не дали тихенько розписатися. Молодята вже досить тривалий період разом, виховують дітей та облаштовують побут. Проте узаконити відносини вирішили нещодавно. Привітати молодят з радісною подією з'їхались понад 7 сотень гостей, серед яких були волонтери та бійці АТО. Кажуть, не могли оминути святкування, адже відчували підтримку від Алли на передовій. Вона, як волонтер, забезпечувала бійців усім необхідним, тому її весілля – це ще одна нагода зустрітись. Дорога, вона нам як рідна сестра, повірте, вона всі свої сили витрачає для тих хлопців, які там на передовій, які тут. І вона, навіть ті хлопці, які вернулися ще тут, розумієте, вона по нинішній день допомагає і з землею, і з фінансами, вона допомагає. Людина просто, я хочу сказати, більше, ніж Марія Тереза. Знаємо Володю з дитинства, бо старший мій рідний брат ходив з ним в один клас, а Аллу знаємо по волонтерській роботі. Вона допомагала нашим хлопцям з нашого Козівського району виготовляти документи учасників бойових дій. Неодноразово їздила з ними в Мукачеву 128, допомагала їм з різними проблемними питаннями. Я їм бажаю безмежного щастя. Вони гідні того, для того, щоб пронести всю свою повагу один до одного, свою любов через усе життя. В них чудові діти, вони чудова пара, вони чудові люди. Я бажаю їм лише всього найкращого. Після святкування на молодят очікує чергове випробування. Вже 12 травня Володимиру проведуть операцію з ампутації кінцівок. Це вже 14-те хірургічне втручання за останніх півтора року.